Сьогодні у нас на дворі дощ. І вон по вікнах капельки. Вчора прибирали все на дворі. У нас сьогодні були плани, але дощик. Але дощик. Капельки біжать по стіклу. Така весняна погода. Весна прийшла, дощ принесла, але дощ потрібний. Буде волога. Сьогодні 6 градусів тепла, йде дощ. Весна. Така весняна у нас погода. Пройде дощик, земелька вологи напитується. Все оживає. Весняна така погода. Небо похмуре. Сьогодні у нас дощ на дворі. Поки роботи немає, покажу вам розпаковку. Що я купила із насіння овочів. Ну що, почну із редиски. Купила редиска, називається Сора. Ось редиска надрання. Зараз подивимося. Ранньостиглий сорт, стійкий до високих температур і розтріскування. 16-20 днів. Це я купую завжди сору. Мені вона саме найкраще подобається. Може ніколи не йде стрілки. Так. Тепер горох Альфа ранньостиглий взялася. Так. Це щира Альфа. А це взяла горох Адагумський. Теж ранньостиглий. Ще не сіяла. Так. Петрушка листкова. Масок. Ось цю петрушку взяла кучеряву. І сівель. Це я теж взяла. Так, що ще? Помідори ефемер надронній. Сто грам маса помідора. Називається ефемер. Так, потім взяла
факел середньостиглий. Грам 60-90 грам помідора. Це пірсей середньоронній такий. Не можу. Грам. А це говорили, що помідор кременчуцький. Дуже гарні помідори. Ранньостиглий. 95-105 днів. Це такий, попробую посадити, побачу, ще ніколи не садила. Кременчуцький. Такий взяла апельсин-помідор. Високорослий, я його підв'яжу. Дуже такий він солодинкою. 300-400 грам маса плодо. Ну, попробую, що воно таке. Помідор мобіл середньоронній. Маса плода помідор середньопізній, де бараво червоний. Ну, на вигляд гарний. Такий ось слоївка плід. Помідор факел. І ще кременчуцький. Так, це поберу. Ще заказали нам, вислали отакі огірки. Ось 1000 на сімін тут. Я взяла 2 пачки. 2000 на сімін цих огірків. Нам вони подобаються, ми їх садимо, потім закручуємо, продаємо. Вони не переростають. Такі темно-зелені із пиришками, але дуже гарні огірки, як закручуємо, вони хрумкі. А це взяли моркву, долянку, 10 грам, 13 гривень пачка. Великі пачки в нас 13-15 грам, ой, 15 гривень, а маленькі по 5 гривень. Тут 10 грам, це 13 гривень було. Морква долянка. Так. Так. Осіння королева, завжди її беру. Мені вона подобається. Вага 220 грам, м'якош. Ой, маса плодо. Каротель теж завжди купую. Тут по 20 грам. Зараз не наведу ніяк. Зараз. О. А це якийсь новий такий сорт, що я ніколи не брала. Морква лосиноостровська. Пізньостигла. Тут 50-180 маса корнеплода. Ну, попробую. Попробую. Каротелька ще в мене ось є. І ще взяла таку нанська середньостигла. Мені теж подобається така морква середньостигла. Взяла такий буряк, циліндр.
Якийсь взяла гарбуз. 100-фунтовий, середньостиглий такий. Трошки посадю. Диня тітовка. Надранній сорт. До 3 кілограм. Отака. Кавун такий. Бочка меду. Дуже солодкий. Дуже солодкий. 12-14 кілограм. Ну, якщо ви росте і менше, бачите, насінинки такі маленькі. Ще подобається мені колгоспниця. Тут теж завжди купую. Вона до 3 кілограм. І берегиню ще взяла ось. Ранньостиглий сорт. Це ось накупувала кабачків, аеронавт і грибовські. Капусту таку ось взяла. Але капуста мені саме дуже нравиться. Як я її саджаю в рядки прямо на огород. І ось ще взяла таку редьку, але я пізніше буду садити. Нехай лежить насіння, пригодиться, але посадю раніше. Ось такі, таке насіння я купила. Ще трошки треба буряк купити для борщу. Ми називаємо ситцевий такими кільцями рожево-білими. А так ще помідорів, може, трішки яких. А так майже все я купила. Ось сьогодні на дворі йде дощ, а я вам зробила таку розпаковочку. Пока-пока. Дякую за перегляд. Миру, добра і здоров'я.